Ну, по причині того, що бюджету мого немає, я представлю, звати мене Сергій, як я казав, Development Center Wrocław, Application Architect, спеціалізуюсь на DevOps-домені. Тому сьогодні будемо говорити не зовсім про такі речі, які складаються в загальний стрім нашого сьогоднішнього тестмейкера, але нам, людям, інженерам, наверняка цікаво буде це почути. Навіть почути це неправильно сказано, я стараюсь свої презентації і свої тренінги проводити так, щоб не просто видавати спеціальну інформацію, щоб люди, половина людей, які не потихеньку подрімали, будемо говорити. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви будете мене перебивати, задавати питання, приводити свої контрдоводи і казати, а от на самом ділі воно ніфіга не так, воно насправді вас таким чином. От, будемо намагатися в такому руслі проводити сьогоднішнє наше спілкування. На самом ділі, коли я називав цю презентацію, бачите, як її хитро там назвав, там, що таке майкросервіс? Срібна куля або великі граблі. Назвати треба було трошечки по-іншому, як будь-яку добру ідею можна довести до абсурда. Про це і будемо сьогодні говорити. Давайте почнемо з того, хто знає, що таке майкросервіс? Ну, таке. Хто працював з майкросервісом? Хто може сказати в двох словах, майкросервіси — це добро чи зло? Я знаю, ну, ні. Ну, це залежить від, в принципі, поставлених задач. Ну, загалом, ми маємо реально невеличкий функціонал, який треба скейлити досить, скажімо так, в різних межах. Воно це добро. Якщо ми маємо зло, зло тоді, коли у нас їх забагато і взаємодія між ними досить ускладнюється. Напевно, так. Це такі, коли... Тепло. Тепло. Ну, а подробності будемо розбирати зараз. Одразу ж хочу колеги попередити, що, ну, як бачите, як мінімум половина зала в темі, що таке микросервіс, що микробеніс. Інша половина зала про це не знає. Можливо, я буду розказувати деякі речі, які для першої половини зала будуть виглядати елементарними. Ну, сорі. Друга половина зала так само хоче про це знати. Тому не купуйте мене. Окей. Поїхали. Про що будемо сьогодні говорити? Звідки пішли майкросервіси, точніше, антиподом чого вони є? Про монолітну архітектуру. Explainer майкросервіси, що це таке? Відповідно, адвантиджі і дровбеки, і десь посередині в нас записались деплоймент опшени, віртуалізація, деплоймент моделі і так далі, і тому подібне. І по завершенні нашої сьогоднішньої розмови ми все-таки постараємося, будемо намагатися прийняти рішення, це добро чи зло. Окей. На пів кроку назад. Як так сталося, що рано чи пізно майкросервіси виникли? Які були історичні умови для того, щоб вони стали нам необхідні? Я на самом ділі дуже люблю цей слайд, я над ним не спав свого часу кілька ночей, він в мене народився, і він тут в мене путешествує з одної презентації в іншу. Чому? Тому що він охоплює період із порядка 30 років, причому він описує все. Це software development, це software architecture, це agile, це DevOps і так далі, і тому подібне. Буквально пару слів. Будемо говорити, напевно, все-таки про зі software development. Умовляємося так. Три частини — це приблизно 10 років. Тобто, відповідно, ліва частина — це порядка 25-30 років тому, середня — 10-15, сама права — це те, де ми зараз з вами живемо. Чи жив 30 років тому software development? Напевно, жив. Чи заробляли люди гроші, чи нормально себе почував бізнес? Напевно, так. Чому?
Причому ми в той час ми не говорили ні про майкросервіси, ні про Agile, ні про DevOps, ні про тому подібні речі. Як це? Чому так? І так би все було нормально. Сервіси деплоїлись, гроші зароблялись і були доволі. Про той період ми говоримо як про період хаоса. Вендорів було відносно небагато. А конкуренції майже не було. Був присутній такий фактор, як сильний вендор, вендор лок. Тобто кастомер консюмер сервісів, будучи прив'язаний до одного сильного вендора, практично не планував собі процес міграції або зміни вендора, або зміни виробника програмного забезпечення і так далі, і тому подібне. Такі були на той момент історичні умови. Прийшов час, конкуренція збільшувалась, кількість вендорів збільшувалася. І ми плавно перейшли в фазу компетишн. Що характерно для цієї фази? Більша пропозиція, менша маржа і жорстока конкуренція між вендорами і продюсерами, і саплаєрами, і так далі, і тому подібне. Бачите, такий простенький приклад. Деякі з тих вендорів живі до сих пір, непогано себе почувають. Деякі війшли в топ, про деякі ми забули. Ну, наприклад, якому майже зайти. Там MySpace, хто пам'ятає, що MySpace? Приємно, приємно, приємно бачити. Ну і так далі, і тому подібне. Тобто, а конкуренція росте, вендор лок росте, а кількість варіантів вибору росте. Проходить деякий час, кількість переходить в якість, і ми попадаємо в фазу, хто знає цей термін. Я його постійно забуваю, і мені приходиться відповідати і страшно commoditization. Хто знає, що це? Окей, тер. Дякую. Якщо серйозно, як його можна пояснити звичайними простими словами? Ну, це коли якась річ є буденною, тобто там вже немає нічого. Трошечки голосніше. Це коли якась річ є вже буденною, тобто це якби стандартна пропозиція, нічого, вона не предлагає нічого такого унікального, тобто це, скажімо, якийсь базовий сервіс, якийсь ці дають, тобто ти лише просто вибираєш між ціною, тобто що це там дешевше? Не зовсім. Ну, ціна, так, да, ціна є згідна, але це не є основним фактором. Окей. На самом ділі термін цей прийшов з економіки. Він описує такий стан на ринку, на маркетплейсі, коли бренд постачальника будь-чого, ну, ми говоримо про сервіс, про сервіси і про програмне забезпечення, про програмні продукти. Бренд не грає практично ніякої ролі, раз. Конкуренція зашкалює, два. І вибір потенційного консюмера залежить в першу чергу від того, образно кажучи, від співвідношення ціна-якість. Бренд не грає практично ніякої ролі. Для чого я це все розказую? Тобто, от тут, а ми живемо з вами десь в кінці цієї фази, оптимізація процесів грає практично визначену роль. Що це означає? Ми постійно маємо пропонувати на ринку нові рішення, нові солюшени, нові фреймворки, які би дозволяли нам постачати наш продукт швидше, якісніше, дешевше і так далі, і тому подібне. Що буде далі? Ну, от ще сказав. Скоро ми просто знаємо. Якщо є питання, не зачем ти задаєш. Окей. Це ми вже пройшли. Згадаємо 20, 25, 30 років
нашої софтверної архітектури. Типовий приклад так званого моноліта. З моноліта Software Development, так би мовити, і почався. Якщо хтось вважає, що це не так, можете мене попробувати поправити. Бажаючих нема, все добре. Образно кажучи, це можна уявити собі в вигляді весь наш функціонал, вся наша бізнес-логіка в вигляді одного деплоймент-артефакту. Всі леєри, весь функціонал, всі модулі і так далі, і тому потрібно. В вигляді одного інсталера, в вигляді одної варки, ну або якогось нашого артефакту. На самом деле все не так погано. Ми далі будемо говорити, що така модель, вона є працездатною і на сьогоднішній день. Но вимоги оптимізації впадають, приносять свої корективи. А от тепер поговоримо про челендж. Уявіть собі, навіть не так. Я би сказав, що все-таки ми поговоримо про те, що із себе уявляє для того, щоб говорити про адвантажі і дезадвантажі, то говоримо про те, що ж на самом ділі представляють собою майкросервіси як такові. Основна ідея розділення функціоналу, для чого ми це робимо, поговоримо про щось більше, один по слайду наперед. Розділення функціоналу на певні модулі, які комунікують між собою. Для чого це робиться? Поговоримо знову ж таки на наступних парі слайдів. Наверняка у архітектів і людей, які послідовні цьому питанню, може виникнути уточнення, а чим же ж мікросервіси відрізняється від сервісу клієнта. Архітектів вже тут багато. Я буду дуже вдячний, що хоча б один із них стане, можна не ставати і вибити свою версію. Це архітектор. Не спіть. На сервіс клієнта та архітектурі ми виросли. Бажаючи. Трошки голосніше. В основному сервіс-орієнтед архітектурі основна ідея в тому, що у сервісах є своє призначення. Є бізнес-сервіс, там був, по-перше, сервіс-баз окремий, і є сервіси, які надають конкретні, Поки що я буду опровергати. Як ми побачимо далі, мікросервісів є так само спецсервіс клас. Він трошки інакше, але не є. Ну, да, розділення функціоналу, сервіс клієнт. Ні, там не розділення функціоналу було, там було розділення саме як хай-левел сервіси, так і як бізнес-сервіси, які дають цінки. І вони будувалися на основі лоу-левел сервісів, ну, таких, які дають специфічно функціональні. Окей, дякую. Наступна версія. Ми, в принципі, це спеціальні мікросервіси, але без нормальних DevOps практик, без нормального там сервіс Discovery, сервіс Registry. Все таке. Окей. Така заява має право на життя, але без нормальних DevOps практик, пишемо мікросервіси. Уявимо собі enterprise базу даних, там на пару десятків терабайт. Чи можна її вважати мікросервісом? Напевно, ні. Ні, звичайно. Вони раніше використовували, скоріше за все, одну базу даних, а зараз просто мікросервіс. Окей. Напевно, все-таки основною ознакою варто вважати те, що сервіс-орієнт архітектури ми привикли говорити про розділення моноліта по леєрам. В випадку мікросервісів ми розділяємо функціонал по функціональним модулям. Леєрів на самом ділі не так і багато.
там попасть, можно перерахуватися на одній осі. Функціональних модулів може бути десятки, сотні і тисячі. Тобто ми добиваємося чого? Ми добиваємося елементарного декаплінга. Тобто розділення функціонала на набагато більшу кількість функціональних модулів. Що це в кінцевому результаті нам дає? А от про це ми зараз будемо говорити. Ну, поки що ми говоримо про позитивні сторони мікросервісу. Правильно? Так би поки що все добре. Уявимо собі ситуацію, що наш артефакт, ми живемо років 20 тому, в нас є серйозний програмний продукт, наприклад, там Java Enterprise. Проджект успішний, а він росте, кодебайс росте. Ми починали з 1000 строчок коду, тепер у нас 100 тисяч строчок коду. Розмір артефакта зашкалює. Ну, так все нормально, бізнес постерить, ми гроші заробляємо, клієнти. Клієнти довольні, ми продовжуємо рости далі. І рано чи пізно ми усвідомлюємо, що в нас вже нема ні сил, ні фінансів, а можливо навіть і бажання майтинити наш продукт. Чому? Кожний чендж, кожна фіча, кожна бага заставляє нас передеплоювати, перетестити і передеплоювати на інвайрменти нашого монстра. А рано чи пізно це стає просто фізично нереально. Тобто ми підсвідомо підходимо до того, що нам функціонал потрібно було. Уявіть собі ситуацію, коли щось раптом в нас, в нашому моноліті поламалося. Бага просочилась на продаж. Буває в реальному? Ну, звичайно, буває. Ніхто від цього не розраховував. І уявіть собі ситуацію, коли нам реально треба передеплоїти оцього всього нашого монстра. Тобто, до чого я веду? І, вертаючись до нашого попереднього слайда, commoditization, нам потрібно це робити швидко, недорого і якісно. Тобто сама та ситуація, яка в даний момент часу склалася на ринку, вона створила необхідні умови для того, щоб ми прийшли до певного до розуміння необхідності поняття майкросервісу. Наступний челендж моноліта. Один із наших учасників функціональності починає вести себе не так, як ми розраховуємо. Образно кажучи, просто споживати більшу частину ресурсів, наших комп'ютер-ресурсів. Грубо кажучи, називаю простими словами, починає жрати CPU або починає жрати пам'ять. Знову ж таки, ми повертаємося до того, що весь наш моноліт потрібно відрефакторити, перетестити, передеплоювати. І потихеньку під фанфари ми підходимо до розуміння, що ж такі майкросервіси і з чим треба їсти. Хто бачив такий скейл-пул в своєму житті? Не вірю. Добре. До виникнення майкросервісів як такових ми вчили ще давно в школі, чи в одній академії, чи десь там на тренінгах. Ми вчили, що скейлінг – це основа availability і scalability на сьогоднішній день – буває двох типів – вертикальний і горизонтальний. Ну, як би все понятно. Або ми нарощуємо потужність платформи, на якій деплоїться наш бізнес-продукт, або ми збільшуємо кількість ідентичних інстансів нашого аплікейшену. Таким чином ми можемо хендлити піковий лод і так далі, і тому подібне. Робити наш бізнес-продукт постап оптимізованим. Поява майкросервісів додала нам ще один вихід. Тобто ми можемо тепер скейлити наш аплікейшн не тільки вертикально, не тільки горизонтально,
не тільки, між іншим, тут є ще такий цікавий нюанс, описаний скелем, власне, по прикладам якого є дейта практично. Люди, ви, хто працює з базовими даними, то все з Big Data, наверняка знаєте. У нас з'явився ще один вимір. Ми можемо скелити по функціоналу. До чого я веду? Як ми з вами умовились, майкросервіс — це участок функціоналу, невеликий, який відповідає за свою чітко обмежену бізнес-логіку. Ніхто не забороняє нам кожен цей майкросервіс скелити окремо. Як це виглядає на практиці? В пікі, коли, наприклад, у нас йде збільшується потік юзерів, збільшується навантаження на логін пейджу, на UI і так далі, і тому подібне, ми можемо незалежно скейлити наші мікросервіси, які відповідають власне за цей функціонал або за подібний функціонал. Якщо в нас йде обробка, наприклад, іміджів, ми скейлимо функціонал, який відповідає власне за це. Ну і так далі, і тому подібне. Це означає, що ми можемо більше смартово, більше мачурно управляти своїми ресурсами. Та якби ніби все виглядає поки що дуже красиво. Ну і така простенька діаграмка, яка ілюструє, що на самом ділі, яким чином виглядають мікросервіси як такі. Серед адвантажів. Fault isolation. Оскільки ми умовились, що в нас багато окремих учасників нашого функціоналу, кожний із них скейлиться окремо, кожний із них працює окремо, fault isolation абсолютно логічно збільшується. Ну, окей, ну, упав у нас кусок функціоналу, один з наших учасників функціоналу. Сусіди можуть навіть цього і не зрозуміти. Ще один знаковий адвантаж. На півкроку назад, коли ми говоримо про моноліт, ми маємо на увазі, що ну, так би це моноліт, ми його написали на одній мові програмування, ми використали ті ж самі фреймворки і так далі, і тому подібне. Тобто варіанти, коли моноліт написаний на різних мовах програмування, теоретично він можливий, але, чесно кажучи, таких прикладів не вистачав. В випадку окремих майкросервісів це абсолютно логічно. В принципі, так як і не це робити, кожен з майкросервісів може бути написаний на тій мові програмування з використанням тих фреймворків, які є оптимальними для нього. Мало того, ніхто нам не забороняє в випадку виникнення нових солюшенів або вдосконалення старих, просто переписати наш окремий невеликий кусочок коду на іншу мову програмування. Функціонал від того абсолютно не пострадає, він тільки покращиться. Ще один позитивний момент, про який я як DevOps можу говорити довго. І уявіть собі ситуацію, ми про це вже говорили, деплоймент і тестинг великого моноліту. Реальність може займати дні, напевно. Як альтернатива цьому, девелопмент, тестинг і деплоймент майкросервісів. Абсолютно логічно, що кожен з них або кожна група з них може мати свій окремий і незалежний девелопмент лайфсайкл. Нам набагато простіше буде корефакторити, тестити і задеплоїти невеликий участок функціоналу, ніж величезний моноліт. Це займає менше часу, це займає менше ресурсів, менше ймовірність виникнення багів і так далі. Нам легше це передеплоїти. Ну от якось так. І що не звідти не перебувати в А як же про сервіс тестування?
Чекайте на вас, поки що ми говоримо про адвантажі, тоді з адвантажі. Тобто, поки що ми говоримо про срібну кулю. До граблів ми зараз доберемося. Абсолютно вірно сказав колега. Поки що все виглядає чудово, виглядає як прорив. І на самом ділі подібні настрої, коли мікросервіси стали популярними кілька років тому, воно так і виглядало. Оп, вау-ефект, у нас все поміняється, ми починаємо девелопити по-новому, ми починаємо переводити всі наші моноліти на мікросервіси. Це була окрема пісня, скільки є матеріалу по тому, як оптимально перевести моноліт бізнес-продукт на мікросервіси і так далі, і тому подібне. Було потрачені, напевно, мільярди девелопмент годин для того, щоб створити методологію, створити безпрактиси і так далі, і тому подібне. І продовжувалося це до того моменту, поки ми не почали замічати граблі. А от про граблі будемо говорити вже. Уявіть собі ситуацію, коли... Окей, попробуємо сказати таким чином. До того часу, поки ми маємо справу з 10-100 мікросервісів, ситуація виглядає плюс-мінус керованою. Кількість підходить до критичної. І, як часто буває в нашій практиці, плюси починають перетворюватися в мінус. Ще один нюанс, про який я просто його випустив у попередній часті своєї доповіді, це робота з базами даних. На самом ділі це теж окрема пісня, поговорити про це можна дуже багато. Є різні моделі імплементації дата сторіджу в мета-сервісах, як проміжуточний варіант, особливо це використовується якось при переході з моноліт архітектури на мікросервіс архітектури ми можемо лишити базу даних окремим леєром. Але без практики власне про те, що якщо ми створюємо оптимальний мікросервіс архітектуру або оптимізуємо існуючу, ми надаємо доступ до сторіджів так само в вигляді мікросервісів. Як це виглядає на практиці? Це мініатюрні дата-сториджі, або інсайт мікросервісів, або представлені так само окремими мікросервісами. Ніби все нормально виглядає. А тепер уявіть собі структуру, наприклад, плюс-мінус серйозну базу даних, яка побита на мікросервісі. Окей, все хорошо виглядає. В нас іде обмін даними. Ви уявляєте собі паразитний трафік між цими мікросервісами? Якщо кожен мікросервіс включає определенний функціонал, не буде особо паразитного трафіка. А от це отдельний вопрос. Абсолютно нормальне замечання. Тобто в тому випадку, якщо ми нормально побили наш функціонал на мікросервісі, в ідеальному мірі. В ідеальному сферическом мірі, да, у нас особого трафіка лишнього не буде. Но все одно буде. Все одно буде, але він буде не настільки критичним. Але якщо є вимоги, щоб ми це було на тому слайді, нельзя отак взяти і поміняти функціонал на сервіс. Практично ніколи не виходить зробити це акуратно, коли б кожен сервіс відповідав власне за свій кусок функціоналу. Якщо між ними буде певна security, має бути імплементована, тоді цей трафік буде однозначно і досить великий. Так. Тобто в реальному житті ми стикаємося з тим, що паразитний трафік і в випадку Data Storage, і в випадку Application, Microservice модулів, він просто фантастичний. Причому, чим більше в нас, чим глибше в нас декаплінг, тим більше в нас паразитного трафіку.
Рано чи пізно люди почали стикатися з ситуацією, коли кількість паразитного трафіка вона перевищує трафік користі. Оце от одні із серйозних граблів. Наступне. Та якби з одного боку все нормально, ми домовились про те, що кожен з майкросервісів може мати свій окремий development workflow. Окремий development, окремий тестінг, окремий деплоймент і так далі і тому подібне. Теоретично це звучить ідеально, але на практиці ми стикаємося з тим, що реалізувати це нормально дуже складно. Стандартним тулсетом і звичайними підходами, звичайними фреймворками практично неможливо. Знову ж таки, ми стикаємося з такою ситуацією, коли ми на менеджмент девелопмента, тестінга і деплойменту витрачаємо більше ресурсів, чим власне на самій core business ложі application. Це другий крок. Йдемо далі. Окей. Ми задизайнили майкросервіс бізнес-логіку. Ми починаємо її імплементувати. Ми якимось чином побороли паразитний трафік. Ми якимось чином навчились менеджити тестінг і деплоймент на нашій платформі. Все ніби та якби хорошо до того часу, поки ми не починаємо працювати реально з нашим аплікейшеном. Ще одна задача, яка нас чекає, це, точніше, навіть дві задачі, я виділив, досить складні, які нас чекають, це ми домовились про те, що мікросервіси — це окремі кусочки, які розмовляють між собою. Окей, ми задеплоїли новий мікросервіс. Яким чином він мусить знати про те, що в нього є сусіди, з якими треба говорити? Сервіс Discovery, Client Discovery. І знову ж таки ми попадаємо в ту ситуацію, чим глибше в нас імплементація мікросервісної архітектури, чим більше в нас детаплінг, тим складніше стає задача, яку стандартним інструментарієм і стандартними підходами ми просто не зможемо вирішити. Наступна задача – меседжинг. В деякій мірі це перекликається з паразитним трафіком, тому що певно меседжинг відсередується так само в трафіку. Але в першу чергу тут же акцент треба зробити власне на розмірі самих пайлоудах, на форматі і на оптимізації. Ми ще раз згадуємо, що в нас тисячі, десятки, сотні тисяч модулів, які ганяють між собою не дейту, не дані, про дані ми вже говорили, а просто службовий трафік. Його треба якимось чином передати. Навіть в тому випадку, коли ми успішно рішили питання з сервіс Client Discovery і сервер Discovery, ми знаємо, що і куди відправляти, це треба відправити. Це треба уніфікувати. Різні мета-сервіси мають розуміти один другого. Ця задача, як виявляється на практиці, так само не тривіальна і вимагає особливих підходів, вимагає кастомних спішків, кастомних спішків. От, питання наступне. Ну, окей, як би порішали. Ми домовились з вами, що майкросервіси говорять між собою в основному, ну, не в основному, це фактично стандарт, де-факто на сьогоднішній день, це REST. Да, окей. Там, де REST, там що? Там величезна дара security. Ну, в більшості випадків. Якщо ми, звичайно, не застосовуємо якісь хитрі фреймворки, авторизації, то мені далі тому подібне. В випадку, якщо в нас десяток модулів, це рішається елементарно. А якщо в нас сотні тисяч? Наступний крок.
Тобто хтось має цей процес менеджити, хтось має роздавати токени, хтось має за цим слідкувати, або застосовувати якісь інакші підходи. Наприклад, у Амазону є свій підход. Це можна рішити як токенами, так можна рішити і на основі ІАМ-сервіса. Ну, повірте мені, рано чи пізно наступає такий момент, коли вартість забезпечення функціонування самого солюшена, воно переходить всі розумні. Тобто, всі знають Amazon, хто більше, хто менше. Мега супер пупер скейлабл платформа. Шановний клієнт, ви не можете думати про скейлінг ресурсів, ми подумаємо про це самі. Окей, так, да, воно працює. Просто кожний скейлінг залазить все глибше і глибше в вашу кишеню. І ви собі просто уявіть ситуацію, коли там за невеликий період часу кожний, авторизація кожного реквеста, API-реквеста IAM-ом, це кілька API-полів, кожний API-пол на самому коштує певну кількість ліцензій. При великій мікросервісах архітектурі, при імплементації повірте мені, ці кошти вони вже становиться співставними з коштами, які йдуть на забезпечення самих комп'ютер-ресурсів. В принципі, це все. Задавайте ваші питання. Не погоджуйтесь зі мною. Прошу. Перше питання, як ви пропонуєте ці проблеми вирішити? Тобто ми зараз поговорили про проблеми, ось як ви бачите, може методологію підходи до того, як працювати з мікросервісами, щоб ці моменти якось мінімізувати? На самом ділі я скажу так, якби я точно знав, як цю проблему рішити, я би стояв вже не тут, хлопці, не розказував би це перед вами. Ну, як мінімум, це була би Кремнієва долина. Ну, як мінімум. Можливо, десь так. Поки що універсального солюшена на сьогоднішній день не існує. Між іншим. На рахунок фреймворків це окрема тема, і її наверняка треба згадати. І я дякую за це питання. Ми мали затронути ще один топік майже слово. Які існують на сьогоднішній день фреймворки? От, напевно, там половина зала сидить і думає, а чого ж він не складав продукт? От я згадую продукт, я згадую про контейнеризацію, абсолютно вірно. На сьогоднішній день контейнери і їх імплементація станом на сьогоднішній день в вигляді докера, це практично єдиний солюшен, який дозволяє хоча б якось жити в подібних умовах. Плюс ті фреймворки, які є на сьогоднішній день, для менеджмента контейнеризованих аплікейшенів. Наприклад, той самий Кубернет. Хто працював Кубернетом? І як? Як враження? Недовго працює. Ну, тобто реально завдяки контейнерам і завдяки от таким фреймворкам, як Kubernetes, ми, по крайній мірі, можемо хоча б щось робити на сьогоднішній день, рішати, імплементувати нашу бізнес-логіку, використовуючи мікросервіси. Кращого солюшена на сьогоднішній день його просто нема. Є кастомні солюшени. Вони складні. Як ми будемо з тим жити далі, поки що невідомо. Є альтернативи. Наприклад, ще буквально 2 секунди, і я там закінчу. От. Багато вендорів пропонують свої фікси, які деякі моменти вони зважують, але не рішають проблему в цілому. Наприклад, питаючись до того самого Амазона, в нього є свій контейнер-сервіс. Він інтегрований з іншими сервісами, він спрощений, там добрий менеджмент API, там дещо порішали security, там є, є свій storage, ну, та якби працювати легше, але керівним чином це проблема не рішає. Вертаючись до самого докера, на сьогоднішній день це так само, хоча це лишається де-факто контейнерів. Найкращі, ну не то, що не найкращі, а саме розповідні контейнерні платформи.
він доживає, напевно, останні дні. Тобто, ні для кого не секрет, що він дірявий, з точки зору security, з точки зору стабільності, з точки зору ютилізації ресурсів. Ну, так вийшло, що станом на 2-3 роки тому йому не було реально нормальної альтернативи. На сьогоднішній день альтернатива є, а, ну, напевно, десь в межах року основна платформа контейнеризації поміняється. Ну, от якось так. Як я вижу, як я бачу рішення, почекати. Таке ще питання. Ну, там було до мінусів сервіс Discovery, сервіс Registry. Я не зовсім з цим згоден, але окей, якщо б не було готових якихось рішень або якихось працюючих, якщо б потрібно було самому писати, тоді так. Але ну, майкросервіси — це ну, завжди якась нова технологія вибір, це якийсь трейд-офф. Ти програєш чомусь, програєш іншому. І просто сервіс Registry — це одна із якихось таких штук, які потрібно, ну, які необхідно для функціонування мікросервісу. Чому сервіс-сервісти мінус? Ну, скільки він колів робить? Один кол, коли нода стартанула, і потім раз в хвилину чи раз в півхвилини він, це хвилина. Окей, це на самом ділі не є такий мінус. Можливо, я неправильно висловився, можливо, просто мене не зовсім вірно один іншого зрозуміли. Це не мінус, це челендж. Це питання, яке вимагає специфічного вирішення. Це не є от, мінус, який все похоронив. На самом ділі, якщо ви замітили, і що ви замітили, я так і не дав відповідь, що ж таке на самом ділі майкросервіс. Це срібна куля або наступне грати. На самом ділі відповіді не існує станом на сьогоднішній день. Ну, процес. До речі, на рахунок сервісу Discovery, там челенджів взагалі немає. Це прозоро. Так само, як ви слышите в моноліті. Нічого не чути. Нічого не чути? Так. Там ніякого челенджа взагалі в сервісу Discovery немає. Там, в принципі, воно виглядає так само, як ми працюємо всередині одного моноліта. Ми можемо реалізувати те саме, просто робити remote calling. Це все однаково. І якось от все це драматизували дуже сильно. І я хотів запитати, що це за компанія, яка має 100 тисяч сервісів, мікросервісів? Ну, давайте ще питання. Я вас хотів запросити основного вашого питання, який задали. Тобто, як ви будемо вирішувати, ну, покажу, що прямо знаємо. Насправді, як з цим треба жити. І, ну, я думаю, що є якийсь варіант, прямо який відкупати. Це ж просто приймати оці демоти, які є, як оплатити більше за послуги АВС. Чи, наприклад, шукати якісь кращі технології, робити все, як каже ідеологія майкросервіс, тільки якимось кращим програм. Чи, наприклад, шукати якусь золоту середину там, тобто додавати там трошки моновітності, які боки купати? Купати, напевно, на самом ділі в різні боки. А чому? Тому що, ну, я говорив про це з самого початку. Тобто там наш період спілкування з мікросервісом, його, образно кажучи, можна розбити на кілька таких підетапів. Появлення самої архітектури, вау-ефект, початок серйозних імплементацій, спад після того, як ми стикнулися власне з цими дропбеками. І тепер ми вийшли на якусь таку полку, ми йдемо в фазі еволюціонування. Тобто ми знаємо, з чим ми стикнулися, і ми еволюційно це фіксуємо. Звичайно, що технологія розвивається, звичайно. Проблема фіксується, знаходяться у сети, знаходяться солюшени. Тобто технологія сама по собі росте, і вона завойовує все більше і більше місця під сонцем. Основний меседж цієї презентації, що, ну, напевно, це все-таки не є зло, просто не зовсім виправдовувалися ті вау очікування, які були там 2-3 роки тому. Звичайно, що процес еволюції йде, і
архітектура стається більш і більш незабраним, вечорним і також можна застосовувати. Принципово нового поки що нічого не придумали. Наступний вау ефект буде через деякий час. У мене ще питання по security. Я так розумію, що коли ви говорили, що відбуваються проблеми, це через оверхед, який з'являється через постійні дабл-чеки, що треба перевіряти, що дійсно стає безпечним, чи це той токен, чи це юзер? Це раз. Два. Знову ж таки, що має бути функціонал, який забезпечує от власне саме security. Три. Те, що дуже часто ми маємо справу з не з інтернал, а з паблік середовищем. Там подавляючи більшість випадків, тобто в нас реквести респонси йдуть через інтернет дуже часто. І це от накладає так само певні свої обмеження і робить умови більш жорсткими. І помножена власне на кількість цих сервісів, це складує. Це знов таки не дровбек, це просто челендж, треба вирішати. Ну це так в усьому. Тобто, я теж більше думаю, що не проблема, чи мікросервіси, чи монолітні архітектури, в тому, як ви це готуєте. На самом ділі, як там такий коротенький самарайз, я можу сказати таке. Ми не стикнулися ні з чим смертельним. Ми не стикнулися ні з чим, ні з жодною ситуацією, яку не можна порізовувати, яку не можна обійти. Основний, один із основних меседжів такий, що кост і витрачання ресурсів на фіксання тих челенджів, він в певних випадках може просто перевищувати те, якби наш позитивний ефект. Це так само один із основних факторів. Не рішаємо ситуацію, фактично не існує. Я за перше пару питань, щоб уточнити в плані того, які проблеми з security були. Хочу запитати, чи дійсно у вас були випадки, коли ви практично стикалися з тим, що дійсно була проблема в мікросервісах з security overhead, через те, що просто заїжджали мікросервіси, і постійно потрібно було робити ці дабл-чеки. Чи це були проблеми з самою реалізацією security? Тому що на практиці я мав, то ж більшість, 95% випадків — це крива реалізація, і самі мікросервіси цього не мають ніякого відношення. На самом ділі ідея макросервісів, вона і не передбачає, що з ним буде дійсно робити челендж. Так, абсолютно правильно, я згідний. Все зло в реалізації. Тут я згідний. Можу додати там, скажімо, ще м'язі штовху. Це, якщо ми беремо по хіпі, всі коннекшени між макросервісом мають бути по SSL. Це накладає додатковий трафік, і то не маленький. Якщо такий хороший трафік. Ну, якщо про ідеальний, то... Я би хотіла ще так додати коментар. По-перше, дякую за презентацію. Дійсно, коли ми переходимо на нову архітектуру, то треба розуміти, на що ми зробимо, то які кволісі атрибути ми хочемо покращити. Трошечки голосніше. Голосніше. Зараз спробую. Так краще? Так. Тобто... Якщо ми переходимо на нову архітектуру, треба розуміти, які кволісі атрибути ми хочемо покращити, а які, на які ми можемо трохи забити і з ними пожертвувати. Тобто сіл вербали тут не існує, я так думаю. А з приводу того, що було описано, наприклад, проблема service registry і пересохним трафіком ми вирішуємо, тому що у нас вони всі обмінюються через message bus і event-driven architecture, і event-ами. І в .NET світі проблема деплойменту — це Azure Platform as a Service, який, в принципі, після переходу від моноліту до мікросервісів, наш рахунок за місяць знизився, а не підвищився. Молодці. Дякую. Просто хотіла. На самом ділі, дякую. Дякую за апдейт. Що хочу підкреслити, от ви прозвучали такі слова, що дійсно це є такий вибір, коли нам треба вибрати ключові
там були ті атрибути і вирішити, на які з них можна забити. На це я пропоную звернути додаткову увагу, тому що там тисячі і десятки тисяч архітектів, це ну, там, високооплачені люди по всьому світу, в основному займаються тим, що вони рішають, які колиті атрибути є критичними, а на які можна забити. Дякую за таке запитання.